Жорстока помста. У Миколаєві затримали підлітка. Його підозрюють у вбивстві чоловіка. Ймовірного зловмисника виявили у дворі приватного будинку. Думав, який вчинився злочин. Прямо де закрита? За даними поліцейських, саме вбивство сталося всередині квітня цього року. Невідомий під'їхав до двору однієї з багатоповерхівок міста та розстріляв чоловіка. Тоді 38-річного потерпілого було знайдено вбитим із вогнепальними пораненнями у спину. Знайти та затримати підозрюваного змогли лише зараз. Він – місцевий житель і йому 17 років. Поліцейські розповідають, загиблий чоловік раніше мав судимість за вбивство. Він у 2006 році убив рідного дядька-підлітка. Після вчинення вбивства він відразу поїхав на автомобілі, а пістолет викинув у річку. Одна з версій вбивства – це помста потерпілому за події 2006 року. Тоді останній вбив дядька підозрюваного, за що вже відбув покарання у вигляді позбавлення волі. Зараз слідчі також перевіряють оточення неповнолітнього. Адже є версія, що зброю юнак придбав саме в своїх знайомих. Вони, до речі, за версією правоохоронців, відносять себе до кримінального світу. 17-річному хлопцеві вже оголосили про підозру в умисному вбивстві чоловіка. За це йому загрожує до 15 років ув'язнення. Невдовзі суд має обрати неповнолітньому запобіжний захід. За словами поліцейських, слідчі наполягатимуть на триманні під вартою.